Позитивна динаміка про виконання програми економічного і соціального розвитку громади за січень-вересень 2023 року звітували на засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Зареєстровано порядка 10 тисяч фізичних осіб. Це, якщо порівнювати з 2022 роком, це зросли кількість фізичних осіб на 592 осіб. Також зареєстровано 9357 юридичних осіб, також є тенденція до збільшення на 319 осіб порівняно з 2022 роком. Хороша тенденція по наповненню бюджету відповідного періоду зросла на 165 мільйонів гривень від цих фізичних юридичних осіб. Розглянули члени виконкому низку майнових питань, дали дозвіл на приватизацію та найм житла. Прийняли рішення про демонтаж самовільно встановлених рекламних носіїв та малих архітектурних форм. Постійно працює і депутатська комісія, і комісія з департаменту міської інфраструктури, яка вивчає, чи є дозвола на розміщення об'єктів зовнішньої реклами. І сьогодні ми, після обстеження, сьогодні ми прийняли рішення про демонтаж кількох десятків незаконно встановлених рекламоносіїв нашу місію, які фактично десь там, знаєте, портять фасади і так, от, такий непривабливий вигляд нашу місію. Тому ми над тим працюємо і будемо це демонтовувати. Також приміщення, яке без правовстановчих документів розміщено, воно незаконно, тому ми його також демонтуємо. Одне з важливих рішень – тимчасова заборона видачі дозволів на проведення робіт з порушення цілісності об'єктів благоустрою у місті. У зв'язку з настанням несприятливих погодних умов, з 1 грудня ми припиняємо надання дозволів на порушення цілісності об'єктів благоустрою. Це підведення там газопостачання, водопостачання або електропостачання, за виключенням, якщо будуть проводитися аварійні роботи. Також питання опіки дітей на порядку денному засідання виконкому.